які відчуття? Протезуванням в Америці незадоволений. От, рекомендую всім протезуватися в Україні. Досвіду у нас вже більш ніж. Єдине, що у нас не вистачає потужності виробничих. З протезом все хорошо. Протезів у мене вже декілька. Бігаю, пересіченка. Ну, от коли був на бойовому злагодженні, я пройшов 7 кілометрів з 4 форсуваннями водних перешкод, типу річки. От. Йшов разом з групою, навіть йшов місцями кращої групи, але є нюанс. Не ССОшники, ці безногі теж казали, що є нюанс, що група думає про твою ногу, а не про виконання бойової задачі. Ти класно йдеш, краще так само йдеш, але якийсь там, не знаю, там колода, річка, окоп, який я... Хочу допомогти кинутись, так? Так, от нас 12 йшло, я 13-м йшов, і всі 12 раз, всі до мене. Я просто знаю, ми збирали гроші для цього фонду, який вас протезував, Кайндіц. Да. І тому мені важливо почути вас. З Кайндіц вийшла ситуація негарна. Протези поставили неякісні, дешеві, лікування було таке собі. От, ніяк не могли вони залікувати. Ну, такий протез у мене був, що роздирав ногу. От, нас водили по зборам, по івентам. Ну, в общем, в основному це було. Можливо, конечно, вони виправилися. От, але у мене є великі до них питання. Ви протез поміняли? Я протез поміняв. Уже інший протез. По-перше, мені довелося купити протез. За свої гроші? За свої гроші. За 2,5 тисячі доларів я ступню собі купив. Гільзу довелося переробити, бо вона вигиналася сильно в сторону. Вже я приїхав сюди, я вже доїхав на її гільзі в Україну. Ну, цей культіприймач. І вже суперхюменці мені як змогли вже там перецентрували, тому що там не був неправильно. Такий був протез, що я знімав лайнер, ну це такий всередині силіконовий, і з нього так от виливав кров. На жаль, наші військові мають дуже обмежений доступ до якісного протезування і лікування. Ну, дякую, що поділилися і сказали відверто. Можливо, військовим, які надалі будуть їхати на протезування у цей фонд, я особисто вас не рекомендую. Я багато таких зустрів своїх знайомих. От. Незнайомих, вже нових своїх товаришів там опотантів, які в кондиції протезувалися. Ну і всі мають великі до них питання. Всі частина тої групи, з якої я приїхав, вони поїхали в Орландо, перепротезувалися. От. А частина вже тут якби змінювала собі протези. За 2,5 тисячі доларів ви купили самі протез? Так, да, ступню купив собі за 2,5 тисячі. А чому так? Держава не надала? Ні, ну там просто, дивіться, ну я ж вже був в Америці, мені потрібно на чомусь було їхати додому. А, ви там міняли вже? Так, да, я там міняв. Угу. І там була можливість купити цей протез, він у нас стоїть 4 тисячі. Ну, я на тому не міг ходити, який вони мені поставили. О, я думала, ступні. Ви вже прилетіли сюди. Ні, вони поставили мені протез за 300 доларів. От. А сказали, що за 15. Потрібно про це говорити. Я про це говорю. Говорю, є декілька інтерв'ю, де я про це говорю. Доктор наш говорить, пацани наші говорять. Відео є, де вони там реально, ну, як ходять наші пацани на цих протезах. Неможливо ходити. Добре, займемось цим. Перше звинувачення – це якість протезування. Якщо в тебе поганий протез, якщо в тебе невдале було протезування, ти не будеш на цьому протезі від Кайндіц бігати марафони, приймати участь у змаганнях і носити його ще більше, ніж 3 місяці. Сергій Позняк закінчив в нас протезування.
31 липня 2023 року. У нас є відео, які ми додамо, де він дякує нашому лікарю, де він дякує КНДІЦ. Слова подяки. І тільки він повертається в Україну, я згодом причину скажу, він починає ходити кругом і обливати нас брудом. І до того, з 31 липня до листопада, він ходить на нашому протезі з нашою наліпкою КНДІЦ, приймає участь у декількох змаганнях 3 місяці плюс. Якщо він так болить, якщо він такий неякісний, то напевно, що ти будеш якось його пробувати змінити. Але він користувався нашим протезом ще 4 місяці. На полігоні, на мотоциклі, десь на спринтерські якісь там змагання, ще якісь змагання. Під час візиту до Сполучених Штатів Америки військові, які втратили кінцівки і приїхали до вас на протезування, живуть в якомусь будинку, де, стверджує Сергій, немає умов навіть елементарних для життя. Ви знаєте, я вчора зняв, ну так просто на свій айфон для вас, зняв, що це за будинок. Як стверджує Сергій Пазняк, ми довго не змогли зрозуміти, що він має на увазі. Він наш новий триповерховий будинок у Нью-Йорку назвав Маліна із поломаної параші. Ми потім в цьому розбиралися сленгу і зрозуміли, що таке Маліна. На жаль, ось я вам зняв відео. У нас триповерховий новий будинок у Нью-Йорку. Перший поверх всі використовують, у кого подвійна ампутація або ампутація Єлізарова, бо можна заїхати з землі на візочку. На другий поверх, де основний поверх, де всі, ми встановили ліфт, можна піднятися ліфтом. Всі на першому поверсі є спортзал, є два ліжка, є санвузол. Всі умови для перебування і тренування. У нас невеличкий спортзал, ми робимо там, виконують хлопці домашні завдання. Далі, на всі санвузли обладнані поручнями, під умивальник можна під'їхати візочком, широкі двері встановлено. Ось. Далі, уже якщо на першому і другому поверсі не вистачає місця, ми тоді можемо прийняти хлопців, хто вже на протезах, на третьому поверсі. Тобто там є сходи, але буде не зайве, буде ще таке, так як тренування, долати ті сходи на протези. Ось, тому місця у нас 3 спальні на третьому, 3 спальні на другому і спальні місця на першому поверсі. Абсолютно новий будинок, збудований, закінчено в серпні 2023 року. Ми заїхали перші. Який зиск тоді військовому казати неправду, якщо ви стверджуєте, що все добре, що і пропонували альтернативне протезування? Чому тоді військовий переконує в тому, що ваш благодійний фонд заробляє на ампутантах? Це взагалі дуже серйозне обвинувачення. І це без розуміння, як працює система в Сполучених Штатах. Тобто тут за махінації якісь фінансові дають в тюрмі більше, ніж за вбивство. Тобто заплати налоги і спи спокійно, це про Америку. Тобто дуже все строго. Я як керівник підписав персональну відповідальність. У мене як у керівника щорічний аудит, американський аудит, ти не можеш тут нічого там щось вигадати. Ось. І тому це просто із-за того, що нема розуміння, як працює організація, така як наша, в Сполучених Штатах. До нас дуже прискіплива увага. І немає бажання. Ну, у мене немає цілі. Я заробляю на інших моїх компаніях. Так, і як окремі всі наші лікарі, всі ми безкоштовно працюємо в цьому проєкті. Про це дуже легко побачити на звіті, фінансовому звіті, який ми надаємо в податкову службу Сполучених Штатів. Там все це є. І дуже легко, все відкрито в Штатах, дуже легко перевірити, де ми саме заробляємо. У мене 4 компанії, у лікаря Дмитра 5 компаній.
У тобто ви бізнесмен в повсякденному житті, а це волонтерство просто. Так, так. Пан Олександр, я його почула. Він сказав, що хоче, щоб висказалися і ви. Звучить закид від Сергія, Позняка в тому, що неякісне було протезування, що навіть з протезу він виливав кров і терпів біль такий сильний. Чим ви пояснюєте ось такий біль і, як він каже, пан Сергій, неякісне протезування? Да, Саша мне рассказывал, я могу с вами или по-английски, или по-русски, у меня, я понимаю, что вы говорите, но я не смогу по-украински ничего. Скажите российскую. Ну, смотрите, что я сам работал с этим пациентом, с Позняком, там проблема в том, что он немножко кривит душой, потому что он вообще-то образованный человек, который понимает все детали протезирования и как это все работает. И когда он говорит, что он купил, предположим, на свои деньги новый протез, это неправильно, потому что как я для ваших слушателей хочу как бы объяснить, как это все вообще работает. Да, протез – это такое дело, которое как бы построено как конструктор. У него несколько частей. У него приемная полость, которая называется гильзой или пультеприемником, которая изготовляется индивидуально протезистом. Да, вот делается слепок из гипса или сканируется компьютером конечность значит, пациента, да, культя называется. Вот. И по этой модели изготовляется пультеприемник, который принимает эту значит, остаточную конечность пациента. Вот. Это индивидуальная работа. Это вот для того, чтобы сделать правильный пультеприемник, мы занимаемся, учились годы в университете, проходили практику, целый год сдавали экзамены и так далее. То есть это то, что определяет и различает хороших протезистов и плохих протезистов. Удачно, которые делают протезы, изготовляют и совсем никчемно. Вот в этом все остальное соединяется к этому пультеприемнику как конструктор винтиками. То есть можно заказать стопу, у которой какой-то, предположим, амортизатор, или заказать стопу, которая беговая, или заказать стопу, с которой можно просто медленно ходить, как там пожилая женщина, предположим, ходит. То есть стопы изготовляются производителями, независимыми производителями, и как запчасть, как составная часть протеза закупается нами или любой другой, значит, компанией, которая изготовляет протезы, закупается у производителя по размеру, по весу пациента, по активности его и так далее. То есть это часть, которая легко заменяема в протезе. Вот ты там реально 4 винтика. 2 отвинтил, стопу снял, взял другую стопу, поставил. Но качество протеза заключается в его приемной полости, вот в этой гильзе, которая изготовляется индивидуально. Вот. Значит, он очень удобно для себя или не для себя, я не знаю, там, какие у него цели преследуются, да, он умалчивает об этом, он вообще об этом не говорит. Я слушал его интервью, он все презентирует так, как будто бы он взял и купил на свои деньги новый протез, и вот этот протез получился такой удачный, и он сейчас на нем бегает и делает все. Это неправда, потому что мы мы донируем свое время, мастерство, профессионализм, я лично, да, я за это не оплачиваюсь. KindEats, значит, покрывает расходы по составным частям протеза. Вы как волонтер працюете в этой организации, вы наберете на зарплату коштів? Нет, у меня частная организация, у меня коммерческая частная организация, у меня пациентов очень много, как бы, коммерческих пациентов, это просто предложил свои услуги и помогать. И вот уже мы больше года работаем с KindEats, помогаем воинам, украинцам, значит, получить, значит, протезы. Вот. И кроме меня еще есть несколько организаций, которыми занимаются здесь, в Нью-Йорке. А в яку ціну поставили протез пану Сергію? Він каже про те, що йому сказали, що за 15 тисяч доларів поставили. Насправді це протез за 500 доларів. Ну, не будемо там до цифр точних прискіпливо ставитись. Просто він сказав, що поставили йому якісний протез, а виявився він дешевим і неякісним. Ну,
Нет, ну поставить цену протезу трудно, если сказать, сколько, предположим, моя организация оплачивается страховками, которые в США, ну, наверное, его протез стоит, да, наверное, так и стоит, где-то 15 тысяч долларов, но дело не в этом. Значит, мы же эти деньги ни с кого не берем, это же гуманитарная charity organization, да, это благотворительная организация, конечно. Не, ну и кошти збираються також на благодійних концертах і донатять пану Олександру в організацію кошти. Да, то есть это донаты приходят, на которые мы, то есть реально мы наши расходы, если скорее даже не наши расходы, там же kind deeds, значит, нас компенсируют за это, идут на закупку составных частей и лабораторные расходы небольшие. То есть там расходы минимальные, ну, относительно минимальные, потому что все идет, никто на этом не зарабатывает, грубо говоря. Это все, это мы как бы донируем свое время, мастерство и профессионализм, еще раз повторю. Вот, то есть поставить цену на этот протез мне трудно. Наверное, если этот протез коммерчески был изготовлен нами для пациентов в США, у которого есть медицинская страховка, нам бы за него оплатили бы, наверное, где-то от 12 до 15 тысяч долларов. Поэтому я не знаю, как на этот вопрос ответить. Стоимость этого протеза как такового, вот как модель, вот, предположим, автомобиль покупаете, вот этот автомобиль, если вы пойдете в салон, он будет стоить 15 тысяч долларов. Вот протез будет стоить в коммерческих условиях где-то 15 тысяч долларов. Вот, не знаю, это отвечает на ваш вопрос или нет? Відповідає. Скільки військових були незадоволені результатом після протезування і потребували повторного перепротезування? Тому що я знаю така ситуація, що не підійшов протез. Ну, от, наприклад, да, так, ну, раніше таке бувало, да. Тобто, вот я, опять-таки, повторюсь, не поленюсь, що качество протеза і вот, ну, насколько протезист хорош или плох, это зависит на 90% от того, как культиприемник сделан. Да? Вот, насколько он точно подогнан для культи этого пациента. Но еще нужно иметь в виду то, что каждый пациент – это индивидуальность. То есть, если бы было бы так просто, что, вот, предположим, какой-то протокол есть, да, вот там, замотай культю гипсовым винтом, там, значит, отмоделируй, сними там 2 миллиметра материала, и следуя этому протоколу получился бы протез, это было бы очень просто делать протезы, и тогда никто бы не учился годы и годы и годы, и необходима была бы практика, на практике реально, значит, получать этот опыт протезирования. То есть это не так все просто. Почему? Потому что у каждого культя она индивидуальная. Плюс, когда мы видим украинских воинов, у которых ампутация зачастую была сделана в полевых условиях, где, может быть, был недостаток какого-то оборудования или, может быть, даже мастерства хирурга, у них культя далеко не идеальна, далеко не у всех пациентов, с которыми мы вот работали, украинскими воинами, далеко не у всех ампутация идеальна, потому что ампутация, когда делается правильно, создается в нижней части культи подушечка из мышц, то есть как бы кость обрезается выше, а мягкие ткани потом закрывают нижнюю часть. И у подавляющего количества пациентов, которых мы видели из Украины, у них этого не было сделано. У них шов идет в самом низу, и там практически нет подушечки. То есть это одна из причин, которая делает протезирование более затруднительным. Вот. И плюс к этому, ну, целый ряд производителей в Америке, в США, в Германии, в Европе, которые мы используем, они производят всевозможные, значит, ну, мы лайнерс мы называем, как силиконовые рукавчики, да, вот, которые, ну, используются в 9 из 10 случаях, которые надеваются на культю сначала для защиты кожи, тканей, мягких и так далее. И они бывают в разных конфигурациях. Они там, может быть, крепление
со стержнем, вакуумное крепление, какое-то другое крепление, и у них у всех какие-то свои собственные качества есть, да, вот, и когда протезист видит первого пациента своего, первый раз видит пациента, он, ну, вследствие своего опыта принимает решение, он говорит, что, ну, вот для этого пациента я считаю, что вот лайнер производства компания Alps подойдет, потому что он самый мягкий, он лучше всего защищает, значит, ткань. Может быть, он не для очень активного пациента, потому что он мягкий. Вот. Но он в данном случае мне нужно больше защищать, так сказать, значит, мягкие ткани пациента, потому что ампутация не очень удачная. Или в другом случае, а вот здесь очень хорошая ампутация сделана, у него упорная культя, мы используем какую-то другую какую-то систему, которая позволит, значит, пациенту выйти на более другой какой-то функциональный уровень. Да? То есть это решение принимается протезистом в соответствии со своим опытом. Вот. И значит, вот уже год, мы с ноября 22 года занимаемся с воинами. И я вот не знаю, Саша даст как конкретное количество пациентов, сколько мы протезировали, но бывали случаи, в частности, если мы говорим о позднике, когда его направили в другую компанию, не я, я занимался им в начале, да, вот, они ему какой-то протез сделали в соответствии, опять-таки, со своим каким-то, значит, опытом, да, вот, который получился не очень удачно. Значит, там у него какие-то болезненные были симптомы. Вот, и после этого, значит, Каиндит, Саша позвонил мне, говорит, надо его перепротезировать, значит, давай, значит, ты займись. Вот. И я, значит, мы ему сделали новый культиприемник, то есть это вот та часть, которая изготовляется индивидуально, да, вот, и которой он был доволен. Вот, она была поставлена на стопу, очень неплохую стопу немецкого производства, вот Autobock, в общем, это как бы карбоновая стопа, она используется и в США, и в Германии, и везде, то есть она не какая-то средняя, она хорошего качества стопа. Вот, и потом поздняк сказал, что вот, а я хочу вот беговую стопу, это как бы дополнительный компонент.